Денег на жилищно-коммунальные субсидии хватит всем. Об этом в Полтавской области заявил премьер-министр Владимир Гройсман. Он посетил горно-обогатительные комбинаты. Глава правительства отметил, что оснований для роста тарифов на коммунальные услуги нет, как и причин для подорожания газа для населения. И відповідальність місцевої влади оптимізувати свої видатки, щоб люди не платили більше. Те, що стосується тарифів, це відповідальність місцевої влади. Якщо потрібно перевірити, то я обов'язково направлю сюди комісію, ми перевіримо. Мова йде про те, які котельні в якому стані, які мережі в якому стані, наскільки справедливо формуються інші витрати.